Вітаю усіх глядачів телеканалу «Центральний». Дякую, що цей прекрасний весняний день ви проводите разом з нами. І пропоную поглянути, що обіцяють астрологи на день наступний – 26 квітня. Овни, постарайтесь сьогодні зберегти баланс між почуттями і вчинками. Навіть якщо перші будуть яскравими, а другі – несподіваними. Тільці, впевненість у власних силах і ділова активність допоможуть вам знайти вірне рішення в непростій ситуації нинішнього дня. Дерзайте! Близнюки, бажання підкорювати нові висоти і освоювати нові теми може підштовхнути до необачних вчинків. Обережно, можливі підступи. Раки, починаючи з нового дня, постарайтесь позбутись від сторонніх думок. Швидше за все, ви перебільшуєте складність ситуації, що створилась. Леви, не намагайтесь вирішити усі проблеми відразу. Обставини дня самі підкажуть вам потрібний вихід. Самопожертва не знадобиться. Діви, будьте дуже уважні. Не виключені обмани і недоречні жарти з боку оточення. Спустіть день на гальмах. Терези, перевантаження і нервова напруга можуть стати причиною стресів. Зірки рекомендують звернути більше уваги на стан свого здоров'я. Скорпіони, не дивуйтесь, якщо сьогодні вам захочеться змахнути павутину старих захоплень і знову поринути у світ крилатої мрії і яскравих осягнень. Стрільці, день мало підходить для вирішення суперечливих питань. Вихід, швидше за все, буде не на вашу користь. Та й претензії виставляти буде нікому. Козероги, ваша прямота і звичка відверто говорити про свої наміри може негативно позначитись на здійсненні намічених планів. Водоліям сьогодні слід розумно і обачно підходити до кожної проблеми та до кожної пропозиції. Місяць все ще гостює поряд вашого знаку. Риби, досить напружений день. Зірки не рекомендують приймати глобальних рішень, гнатись за новизною і змінами. Трохи почекайте, і все буде прекрасно. А прощаючись, я хочу побажати вам неймовірно приємного дня. Обов'язково проведіть його поряд з тими, кого дуже любите. А ми з вами побачимось вже завтра на телеканалі «Центральний».